Beregszász a legszebb város. Dicső történelmi múlttal rendelkezik. Híres borairól, termálvizéről, ám mégis legnagyobb értéke a város lakosaiban, az emberekben rejlik. Tehetségesek, jószívűek, munkaszeretők. Egykori beregszászi nincs. Bárki, akit egyszer is megérintett beregszász, magáénak érezheti ezt a várost. Szeressük szülővárosunkat! Берегове найкраще місто. Відоме своєю історією, винами та термальними водами. Але найбільша його цінність – це, звичайно, берегівчані. Талановиті, щирі, добрі та працьовиті. Колишніх берегівчан не буває. Кожен, хто хоч раз відчув себе мешканцем Берегова, навіки залишається його патріотом і другом. Любіть наше рідне місто. Воно єдине, і іншого у нас не буде. Вірші про наше неповторне місто Берегове українською, угорською, російською мовами декламують відомі берегівчани. «Місто моє» – автор Михайло Кенес, відомий в Берегові краєзнавець, публіцист, освітянин. Долині благодатні під горою, це місто все заплетене лозою. Повітря чисте з гір наповнить груди, і здавна тут живуть чудові люди. Овець отари пас колись вівчар, жили куруц, кріпак і пролетар. З негоди, епідемії, стихії в серцях людей не знищили надії. О місто! Ти, мов мати у людей, тут жив русин, угорець, шваб, єврей. Одвічний шлях твій у столітті млі, галузько пишна срібної землі. Москва, Афіни, Будапешт чи Рим. Що ж, кожне з них славетно, хто там чим. Та хай пишаюся, навсенький світ, Берегове для мене краще всіх. Акації, каштани, липи цвіт, чарують душу стільки довгих літ. Тут кожна вулиця, мов книга таємниць, хоча близька, знайома до дрібниць. І де мені знайти такі слова, щоб передати всю любов сповна? Признатись, що найкраще ти для нас, Берегове моє. Мій Берегсас. Тож розквітай, немов весною сад. Даруй усім краянам виноград. Де б я не опинився у світі цім, лиш ти одне для мене, рідний дім. Tompa Mihály, Beregszász. 2017. Ebben az évben ünnepeljük Tompa Mihály 200 éves születésnapját. Nem így állt e vidéken régen nem a világ. Amikor még az egymást érő falvák helyett nagyföldön pusztaság volt, és a vízparton bereg. Volt egy jégkedvű pásztor a többiek között, Szásznak hívták az embert. Tréfálva szüntelen, a víncsont azt sem tudta, a bú mifán terem. Hát, mint a barna felleg, mely mennydörögve jő, a szomszéd csorna kormos bikája tört elő. De más, kegyetlen állat, szásznyájából viszont az ellenség szavára választ ad és kiront.
Elfulva mindenik már, nem bőg, csak nyöszörög. Tövén vérserkedesz fel, úgy csattog a török, míg len a szászi el nem veré az idegent, hogy szégyenében búsan, bömbölve visszament. S mely kotródott a hosszú viaskodás alatt, az útközep helyé nagy kerek gödör maradt. Száz fejcsóválva állt meg most a gödör felett, s mi volt, mit oldalában egyszerre észrevett? Széles, rozsdás vasabroncs. És addig ásta a vérste a föld rögét korát, abroncsos oldalával még nem kitűnt egy kád. És amint vizgatá szász? Remélve nyugtalom, lábáról majd leverte a ráomolt arany, mely a kádból csak úgy dőlt. S a kád a föld öléből, amit kivetteték, megtöltve színaranyjal, hat volt körülöttem. A nagy kincsből a helyre, melyen találtatott, rakának a folyónál elsőbb is templomot. S kiírtatván tövestől körülte a bereg, s ott települnek le a pásztor ember. És a vének beszéde maradt firó-fira, miként épült a város a borzsak partja. Hely, minthogy szász a kincset beregben lelte fel, emlékgyanán beregszász nevet kapott Süzsel. Город моей юности. Автор – Любовь Процюк. Береговская поэтесса, отмеченная наградой «Про Урбе». Автор книг «Я люблю этот город», «Украина моя, Украина», «Я так пою» и других. Струилось время медленно, не скоро, и только горы радовали нас. Для нас с тобой воздвигли этот город, назвав его с любовью Берег-Сас. Был тополями верхний путь отмечен, чтоб дать прокладу в полуденный зной. И чтоб всю жизнь торжественные свечи с любых дорог манили нас домой. С нагретых солнцем каменных ступеней смывалась пыль прозрачной водой. Сберечь старались столько поколений, весь этот чудный мир для нас с тобой. У ив плакучих над забытым пляжем слезой с ветвей стекает в воду грусть. Мы детям обо всем расскажем, а внуки уж потом рассудят пусть. Деревья в центре, в буйном цвете мая, во всей красе встречая первый гром. Нас, как детей своих, благословляем, спускали ветви розовым шатром. Увиты были склоны виноградом, в нем пряло солнце праздничную нить. А нам с тобой всего-то было надо, все это чудо детям сохранить. Мой друг, пока цветут каштаны, ты не гадай, что ждет нас впереди. А залечи природе эти раны, спаси наш берег Сас и возроди.